Лайв-студія на 7-му телеканалі продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Рада Європейського Союзу вирішила продовжити санкції, спрямовані на певні сектори економіки Російської Федерації, ще на 6 місяців до 31 липня 2022 року. Таке рішення ухвалили після оцінки стану виконання мінських домовленостей. Про це повідомила прес-служба Ради ЄС. Нагадаємо, ще в липні 2014 року ЄС у відповідь на дестабілізацію ситуації в Україні запровадив проти Росії так звані секторальні санкції. Вони обмежили доступ державних фінансових установ з РФ на фінансові ринки ЄС. Окрім того, ЄС запровадив обмеження на прямий або непрямий імпорт, експорт або передавання всіх матеріалів, пов'язаних із забороною. Із обороною – заборону на товари подвійного призначення для військового використання або військових кінцевих споживачів у Росії. Цю тему обговоримо з фахівцем. З нами на зв'язку Олексій Якубін, політолог. Олексію, вітаю, дякую, що ви з нами. Вітаю, дякую також. Олексій, як прокоментуєте вплив санкцій на Російську Федерацію? Ну, дивіться, скажімо так, ми бачимо, що час від часу з боку Російської Федерації звучать такі навіть фрази, що санкції навпаки стимулювали деяку міру імпортозаміщення і так далі. Але якщо дивитися на прямі втрати, то, звісно, це мільярди євро, тому що після 2014 року запровадження низки санкцій справді коштувало як Європейському Союзу, так і окремим країнам Європейського Союзу, так і Російській Федерації десятки мільярдів євро. Тобто, і завдяки, мені здається, що в Росії, в принципі, зараз через 7 років цього санкційного режиму, можливо, вже деякою мірою призвичаїлись до такого режиму, але в цілому ми бачимо, що все рівно санкційний режим він впливає на окремі галузі економіки. Навіть оця вся дискусія, яка відбувається навколо Північного потоку, ми бачимо те, що вона багато в чому пов'язана з тим, що тут є оця політика санкційна, яка, по суті, продовжується. До речі, тут є теж цікавий момент, тому що інколи критики нинішньої влади, Володимира Зеленського, особливо прихильники п'ятого президента, люблять говорити, що, от бачите, коли був Порошенко, то була така міцна коаліція європейських країн, санкції запроваджувалися і так далі, а от нібито зараз не запроваджуються. Ну, як ми бачимо, тут не продовжуються, але як ми бачимо, в реальності вони продовжуються. Да? Тобто, і я думаю, що в Росії теж чудово розуміють, що це надовго. До тих пір, принаймні, поки не буде певного прогресу, пов'язаного з мирним врегулюванням на сході України. Так, і от ви влучно підмітили, що так, в Російській Федерації часто хизуються тим, що ось ми незалежні від санкцій, ми продовжуємо працювати, економіка процвітає. Наскільки реально потерпають наші сусіди від міжнародних санкцій? Ви сказали, що це мільярди євро. Мільярдів, я вам хочу сказати. Так, як це відображається на житті росіян? Бо ж страждають, бо люди, я так правильно розумію, що люди в першу чергу страждають. Абсолютно вірно. В цьому є одна з, скажімо так, проблемних моментів санкційної політики. Тому що, якщо першопочатково, згадаєте, вона стосувалася окремих осіб, тобто вона була персоналізована, так, оці рестрикції, так, ці обмеження, то потім почалися бути обмеження в окремих галузях економіки. І безпосередньо, звісно, це в першу чергу впливає на звичайних людей. Тому що можновладці, вони мають можливість, в випадку чого, компенсувати збитки, які вони отримують. Тобто, дивіться, тут який є нюанс. Ми бачимо, що з боку Європейського Союзу, незважаючи на продовження процесу пролонгації санкційних механізмів, водночас в Європейському Союзі теж розуміють, що санкційний механізм ріже по-живому і країни Європейського Союзу. Тому вони не збільшують, да? Тобто ми не бачимо, що збільшується тиск санкційний або додається якісь нові санкції, тому що неодноразово звучало з боку окремих політиків тих же країнах Європейського Союзу заяви, що вони розуміють, що тут санкції – це такий обоюдноострий інструмент. Да? Тобто це той інструмент, який б'є по країнам самого Європейського Союзу. І тому ми бачимо, що, незважаючи на те, що цей механізм, він продовжений, але помітьте, що він не розширюється. І мені здається, тут якраз є ключовий момент, що в самому Європейському Союзі
знаєте, зараз міркують, а наскільки в цілому цей механізм можна назвати вдалим, зважаючи на те, що збитки Європейський Союз теж отримує. От я до речі, в цьому плані, наприклад, не вважаю, що Україна має повною мірою слідувати, знаєте, такому санкційному режиму, слідувати європейські країни в контексті Росії. Чому? Тому що не секрет, що у нас економічна ситуація є значно складнішою, ніж в країнах Європейського Союзу, і запровадження додаткових санкцій в нашій країні, наприклад, обмежень, рестрикцій, які ми могли б, Україна могла б просто повторити за діями Європейського Союзу, насправді буде вести до того, що ми собі ж зробимо гірше. Тобто цей момент слід просто розуміти, тому що у нас дуже часто ми бачимо є спекуляції на тему, пов'язану з торгівлею, наприклад, взаємодією з Російською Федерацією. Але давайте не забувати про те, що економічно Росія є одним з трійці, четвірці ключових торговельних партнерів України. І, в принципі, ми бачимо, що навіть в політичному полі одноразово озвучує Юрій Бойко, опозиція озвучує модель, що одна з економічних способів відновлення економічного зростання в Україні, в тому числі більш інтенсивніші економічні стосунки з Російською Федерацією. Так, Олексію, я ще хочу окремо про термін поговорити, про півроку. Так, ви сказали, що зі сторони Росії є розуміння, що це надовго санкційна політика, але вона не розширюється, так? І чому такий термін півроку? Якесь є обґрунтування цьому? Дивіться, тут насправді яка ідея? Що якщо це робити не на довгий час, тобто, наприклад, без вказання термінів, так, то в такому разі у Росії не буде мотивації щось змінювати, да? Якщо ми зараз говоримо про ситуацію по мінському врегулюванню або по Криму. Тобто, а так постійний момент, що нібито єдиться півроку, так, це мало б підштовхувати, формувати розуміння в Росії, що це лише на півроку, а якщо відбудеться певний поступальний процес, то це може бути відмінено. Да? Або, принаймні, частина може бути змінена санкційна. Саме тому, я думаю, обраний отакий механізм, що це є по півроку. Да? Тобто, що постійно, повертаючись до цього питання, з одного боку, не закривати двері остаточно. Так, і останнє питання, яке цікавить, чого хочуть від Російської Федерації, так, бо учора з'явилася інформація, що у Путіна заявили, війська відводити не будуть, так, все залишається, як і є, а це наростання такої тривожності в суспільстві українському, зокрема. Чого хочуть від Російської Федерації цими санкціями? Так, це можливість змінитися, що змінити? Тобто дати задню, чи слід цього чекати? Я думаю, що тут теж треба говорити правду, що багато в чому країни Європейського Союзу почали давати до санкцій після ситуації з малайзійським Боїнгом, а не лише безпосередньо після того, як почалось загострення у нас на сході країни. Якщо говорити про те, що хотів Європейський Союз, наскільки я бачу, це хоча б певне просування по пунктам Мінську, щоб дозволило європейським країнам, наприклад, пов'язаних з загальним перемир'ям, перехід, наприклад, додаткових питань, які у нас будуть після перемир'я, тобто більш активна фаза пов'язана з обміном утримуваних осіб і так далі. Плюс розуміння того, як від оцих безпекових моментів вони будуть поєднуватись з політичними моментами. Якщо в Європейському Союзі будуть бачити, що тут є певний прогрес, я думаю, що тоді ми будемо бачити із боку Європейського Союзу готовність, наприклад, низку санкційних, тих рестрикційних механізмів прибирати. Почули вашу думку. Можна, що помітити, що останнім часом активізувалась тема, пов'язана все ж таки з нормандською зустрічю. І в Україну їдуть міністри закордонних справ Франції і Німеччини. Вони запланували собі поїздку в Україні і зустріч з Володимиром Зеленським. Тобто, я думаю, що це якраз і показником того, що зараз Європейський Союз розуміє, що треба активізуватися на фоні оцих цих новин, які ми бачимо
пов'язаних, ну, тобто актуалізуватися в питаннях врегулювання конфлікту на сході. Почули вас. Дякую, що долучились. Дякую, що були з нами. Олексій Якубін був на прямому зв'язку. Я нагадаю, говорили на тему того, що ЄС ще на півроку продовжив санкції проти Росії через ситуацію в Україні. Ну, а далі в ефірі Світлана Пензова з міжнародною політичною темою. Світлано, вітаю, тобі слово, розповідай. Так, вітаю тебе ще раз, Олю. Будемо говорити про Міхейла Саакашвілі. Він вперше з'явився особисто у суді і звернувся до українців українською мовою. Що саме сказав політик і наскільки реально його повернення до України? Будемо говорити з гостями вже за кілька хвилин, тож, будь ласка, дочекайтеся, буде цікаво.